the boots and sever all the bitter roots. The wooden tables catch the spill, ignoring every empty till a beggar trades a clever jest to entertain the wealthy guests. We burn the ledger of the day and let the worries wash away. The pressure of the grinding mill is nothing that a cup can't fill. Oh, let the rhythm shake the ground. We pass the golden spirits all around. Oh, let the daily burdens fall and answer to the evening's sudden call. We leave the quiet misery behind and take whatever comfort we can find. The fiddler draws a rapid pace to put a color in a face. The baker dances with a thief, suspending every disbelief. We step across the muddy planks and never ask for any thanks. The morning brings the brutal truth, but here we keep eternal youth. The pressure of the grinding mill is nothing that a cup can't fill. Oh, let the rhythm shake the ground. We pass the golden spirits all around. Oh, let the daily burdens fall and answer to the evening's sudden call. We leave the quiet misery behind and take whatever comfort we can find. Красиво тут, чи не так? Так, і справді. Які плани у вас на майбутнє? Аристо має рацію. Після школи ми маємо стати такими ж, як і наші батьки. Ну, мені здається, що я маю завжди допомагати Тобіасу в його розслідуваннях, як доктор Ватсон допомагав Шерлоку Холмсу. А я хочу спробувати сили, подібні до героїв з легенди і міфів стародавньої Греції. Простите, что перерываю вас. Вы не видели Станислава Мураса и Валерия? Они ничего не натворили? Ні, нічого підозрілого. А що? Я случайно услышал их разговор после инцидента с Ажаем. Поэтому лучше за ними присматривать, чтобы они снова не втянули что-то подобное. Гаразд, будемо мати на увазі. Упс. Станислав! А что сразу я? Я просто хотел показать Валерию, как рубить деревья. Я сам не знал, что там стоит Сантьяго. На нас чекає велике майбутнє. Так, ми всі станемо такими ж відомими, як вони. Знаєте, якби наші батьки були тут, вони б нами пишалися. Це точно, Чехун. Це точно.